На Лазурному узбережжі триває Каннський фестиваль, у рамках якого зіркові гості відвідують не тільки прем'єри фільмів, а й вечірки. На одну з таких прийшов і український співак Макс Барських, який нещодавно потрапив у серйозне ДТП в Америці. І навіть у Франції співак відзначився. Справа в тому, що під час танців на вечірці у Макса Барських посеред танцполу упав келих і розбився. Артист швидко зреагував і відійшов в сторону, зробивши вигляд, що він зовсім не причетний до того, що трапилося. Знаменитість стояв осторонь і зі сміхом спостерігав, як інші гості прибирають уламки. Відео конфузи виконавець сам опублікував на своїй сторінці в Інстаграм. До ролику Макс Барських додав жартівливий коментар, коли ти впустив коктейль посеред танцполу і зробив вигляд, що це не ти.